На НТА «Час спорту» вітаю вас. Зорипад у Львові, місто Лева, вперше прийняло матч зірок української екстраліги. Найкращих гравців елітного дивізіону, які зіграли в суперпоєдинку, обирали вболівальники на офіційному сайті Асоціації футзалу України. Відтак усіх футзалістів поділили на дві команди. Північ грала у жовтій формі під опікою наставника «Енергії» Валерія Легчанова. Південь у блакитній формі виступала під орудою екс-тренера львів'ян Максима Павленка. Фантастичний двобій завершився перемогою команди «Південь» з рахунком 8-7. Цікаво, що у складі обох колективів виступали чимало гравців, які мають або ж мали відношення до нашої енергії. Це як екс-голкіпер зелено-білих Володимир Кардаш, екс-капітан Андрій Федюк, також чинні футзалісти львів'ян Андрій Пітуля, Степан Струк, Тарас Кусь та Віталій Радевич. Позиції не змінилися. У російському Санкт-Петербурзі триває чемпіонат світу із швидких шахів та бліцу. Продовжуємо пильно стежити за перипетіями серед жінок, адже там на найвищі нагороди претендують сестри Музичук. Прекрасна половина людства вже зіграла 8 турів у дисципліні рапід. За підсумками зіграних партій, чинна чемпіонка світу китаянка Цзюй Вендзюнь продовжує лідирувати. Лише на півбала відстає Марія Музичук. Старша із сестер Анна Музичук наразі третя. У неї та ще 6 шахісток в активі по 6 залікових пунктів. Грація, стрибки, складні елементи і усе це на льоду. У нашому місті відбувся Кубок Львова із фігурного катання. У змаганнях взяли участь близько 250 спортсменів з України та Європи. Усю красу танців на козанах бачили також наші журналісти. Фігурне катання – спорт не з простих. Роки тренувань згодом дадуть результат. Свої вміння показали і у Львові. До нашого міста з'їхали спортсмени з України та Європи. В нашому чемпіонаті Львів Кап Святого Миколая 2018 приймає участь 248 спортсменів з різних куточків України, а також із Швеції, Польщі, Білорусі та Австрії. У Львові це вперше. Ми проводимо такого рівня захід, проводимо вперше в історії Львова. Хоч турнір і аматорський, подивитись на дійство прийшли чимало людей. Більшість спортсменів вперше стають на ковзани ще змалку. Восьмирічна Софія займається фігурним катанням вже 3 роки. Дівчинка зізнається, перед виходом на лід хвилюється. Немножко боюся, а потім я вже хочу виїхати та прокатати програму. Мені подобається кататися, що я зможу і стану чемпіонкою світу. А от більш досвідчена в цьому виді спорту гостя з Польщі каже, що при хвилюванні старається не думати, а при виході на лід намагається сконцентруватися на вправі, аби добре виконати кожен елемент. Я відчуваю там ейфорію. Хочеться показати найкраще шоу для публіки. Відчуваю величезну радість та сподіваюся, що хтось також буде робити те, що і я. Вже майже професіонал у своїй справі Микита з Полтави розповідає, що нічого не потрібно боятись та попри невдачі добиватися свого. Невдачі, вони були завжди і вони завжди будуть, тому що це опит, це експіріенс і це те, що має бути. Завітав на турнір і відомий український стронгмен Василь Вірастюк. Силач каже, фігурне катання йому подобається, проте ставати на ковзани поки не збирається. Ні, я на ковзанах не катаюся. Я стояв декілька разів, але не можу сказати, що я вмію це робити. Якщо є можливість, є ініціативні люди, то чому б їх не проводити? Звісно, їх треба проводити для того, щоб фігурне катання розвивалося в Україні, щоб ці дітки виросли вже за якихось років 10-15 могли представити Україну на Олімпійських іграх. Організатори обіцяють проводити такі змагання частіше, не лише у Львові, а й у різних містах України. Олег Янко, Олександр Горенчук, «Правда наживо», телеканал НТА. Представники Львівщини повернулися із чемпіонату України із самбо із медалями. Студент 2-го курсу Львівського університету фізичної культури Ярослав Давидчук виборов золото у вазі до 90 кілограмів. Його одногрупник Богдан Шершень виступав у вазі до 62 кілограмів. Хлопець не лише завоював бронзову нагороду, а й виконав норму майстра спорту. Загалом на національній першості зі спортивного та бойового самбо позмагалися близько 300 спортсменів з 22 областей України. А львівські баскетболістки у чвертьфіналі Кубка України. Гравчині СБК Львів в 1/8 фіналу на виїзді зустрілися з командою Івано-Франківська. Підопічні Ірини Кленіної двічі розгромно перемогли суперниць. У першому поєдинку рахунок 102-47, другий матч завершився із дещо меншою різницею 78-53. У чвертьфіналі СБК Львів зіграє з баскетболістками Київського вишу, колективами Національного університету біоресурсів і природокористування України.
І це все про спорт на сьогодні. Вітаю вас із прийдешніми святами, а нехай у новому році улюблені спортсмени тішать лише перемогами. Побачимось!